Псалом 30. Вознесу тебе, о Господи, бо ти мене визволив і не дав ворогам моїм зло радіти надо мною. Господи Боже мій, я візвав до тебе, і ти вилікував мене. Господи, ти вивів із Шеолу мою душу і оживив мене з-поміж тих, що сходять в яму. Співайте псалма Господеві ви, його побожні, і дякуйте імені його святому. Бо на хвилину гнів його, ласка ж його поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив, не захитаюся повіки. Господи, з ласки Твоєї утвердив Ти мене в славі і потузі. Сховав Твоє обличчя, і я стривожився. До Тебе, Господи, зиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь моєї крови з того, що з могилу зійду? Чи буде прославляти Тебе порох, чи буде сповіщати Твою вірність? Почув, о Господи, і змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу. На танок перетворив Ти плач мій, розперезав моє вертище і уперезав мене веселощами, щоб душа моя Тобі псалмами співала, не мовчала. Господи, Боже мій, хвалитиму Тебе повіки.